Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. З вами працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Негода полютувала, а зима у жовтні. Є чим пишатись. Тячівська ОТГ демонструє здобутки. Відсвяткували річницю. Служба охорони відзначила ювілей. Підготовка до днів пам'яті. Ніхто не забутий. Свято хорової музики. Молоді таланти. Буквально за один день Карпати засипало снігом. Як і прогнозували синоптики, на вихідні на Закарпатті вирувала стихія. Штормовий вітер, злива та мокрий сніг. Негода полютувала в кожному районі області. Більше про її наслідки розкажуть мої колеги. Впродовж минулої доби Закарпаття відчуло силу потужного північного циклону, який приніс з собою значне погіршення погодних умов. Сильні дощі, які супроводжувалися шквалистим посиленням вітру до 25 метрів за секунду, спостерігались на території всієї області. В горах вітер досяг позначки 40 метрів за секунду, що характеризується як вітер ураганної сили. Загалом, за наявною інформацією, яка на даний момент у нас є, протягом всієї доби по на більшій частині території Закарпатської області пройшли сильні, місцями дуже сильні опади, переважно вигляд дощу та мокрого снігу, в горах подекуди снігу. Загальний фон опадів становив 10-40 мм, в горах подекуди випало майже до 90 мм опадів. Найбільше випало у східних районах області – це Тячівський, Рахівський, Міжгірський район. Там були зафіксовані найбільші опади – від 50 до 90 мм опадів. Разом із цим негода завдала негативних наслідків інфраструктурі краю. За інформацією рятувальних служб, 27 населених пунктів області повністю залишилися без електропостачання. Ще 13 – частково. Сильний вітер спричинив повалення дерев на дороги, а на перевалах через снігопад був ускладнений рух автотранспорту. Окрім того, внаслідок негоди, а саме сильного вітру, а також дощу, відбулось повалення 14 дерев на території області. У двох випадках, а саме на Яблунецькому перевалі та на автошляху Київ-Чоп в Смолянському районі, дерева падали на автошляхи, внаслідок чого було призупинено рух транспортних засобів, він здійснювався в обмеженому режимі по одній полосі автошляху. На даний момент вже всі дерева розкрижовані, було усунуто всіх дорожніх полотен, а також всіх інших місць їх падіння. Негода завдала збитків і приватному сектору. Зокрема, в Рахівському та Свалявському районах було частково пошкоджено дві покрівлі приватних будинків та підтоплено 11 дворогосподарств. Наразі рятувальники проводять відкачку води. Оперативно було здійснено відкачку води з дворогосподарств, які було підтоплено внаслідок сильного дощу та захаращеності водовідвідних каналів. Ті випадки виникали у місті Рахів та Свалявському районі. Там рятувальники відкачали понад 1000 кубічних метрів води. Інформації про травмованих або ж загиблих наразі немає. Однак рятувальники закликають закарпатців бути уважними. Адже сильні дощі з поривчастим вітром спостерігатимуть ще протягом наступної доби. А от на Тячівщині валило дерева та топило вулиці. Так, внаслідок сильних злив вулиця Кошута у Тячеві була підтоплена. Автівки не могли виїхати з дворів будинків. Без енергопостачання залишилась курортна зона Шаян, що на Хущині. Про це повідомив на своїй сторінці Фейсбук користувач, депутат Хуцької районної ради Іван Канюка. Внаслідок буревію повалені дерева пошкодили лінії електропередач. Це й спричинило знеструмлення. Вже у понеділок у Шаяні провели обрізку поламаних дерев та залучили до роботи аварійні бригади обленерго, зокрема Хуцького РЕМу. До вечора понеділка ПАТ «Закарпаттяобленерго» планує відновити електропостачання у всіх постраждалих від негоди районах. Внаслідок шквального вітру, злив та хуртовин, які пронеслися Закарпаттям 28 та 29 жовтня, суттєво постраждали електромережі кількох районів області. Зокрема, через падіння дерев на лінії, пошкодження ізоляторів, були відключені 217 трансформаторних підстанцій. Одразу вже в неділю на місця обривів виїхали ремонтні бригади «Закарпаттяобленерго». До обіду вдалося ліквідувати до 90% усіх обривів. Заборгованість із зарплат в Україні зросла до 2,5 мільярдів гривень.
На 1 жовтня загальна сума заборгованості з виплати зарплати становила 2 мільярди 467 мільйонів. Про це свідчать дані Держстату. Як наголошується, заборгованість працівникам економічно активних підприємств у вересні 2017 року збільшилась на 9%. На початок жовтня поточного року більше ніж три чверті суми заборгованості економічно активних підприємств припадало на промисловість – 77,5%, повідомляє прес-служба. При цьому майже половину боргу утворено в Донецькій та Луганській областях – 31 та 14% відповідно. Доходи об'єднаних територіальних громад зростають у 2,5 рази швидше, ніж у містах. У січні-вересні цього року надходження до загального фонду місцевих бюджетів склали 135 мільярдів гривень. А це на 31 мільярд або на 30% більше, ніж за аналогічний період минулого року, тоді як доходи ОТГ зросли на майже 83% – до 6 мільярдів гривень. Основою зростання бюджетів ОТГ став податок на доходи фізичних осіб. Зі створенням громади місцева рада починає отримувати в свій бюджет 60% надходжень від ПДФО, зібраного на своїй території. Сумарно це значно більше, ніж отримували бюджети сіл та селищ до об'єднання у громаду. Окрім того, надходження цього податку суттєво зросли за рахунок підвищення мінімальної заробітної плати до рівня 3200 гривень на початку цього року. Стало відомо ім'я переможця на виборах голови Баранинської об'єднаної територіальної громади та список обраних депутатів. За попередніми даними паралельного підрахунку спостерігачів опори, перемогу на посаду голови Баранинської ОТГ здобув чинний голова Баранинської сільради самовисуванець Юрій Марусяк, який отримав 2871 голос виборців на 9 дільницях. Перші результати голосування із дільниць почали надходити після 22 години. Які зміни відбулися після утворення Тячівської об'єднаної територіальної громади? Аби про це дізнатись, до Тячева приїхали сільські голови Міжгірщини. Одним з перших об'єктів, які відвідали, центр надання адміністративних послуг. До слова, Тячівська ОТГ стала першою громадою в Україні, в якій будуть надавати послугу видачі паспортів для виїзду за кордон. В Тячівській об'єднаній територіальній громаді провели ознайомчу зустріч для сільських голів Міжгірського району. Один з об'єктів, який відвідали, центр надання адміністративних послуг, який урочисто відкрили в Тячеві 23 вересня. Що вийшло за півтора року, коли вони прийшли на прямі міжбюджетні відносини? От відкрився ЦНАП, побудувався спорткомплекс, побачити дорожню інфраструктуру в населені пункти, які приєдналися до об'єднаних територіальних громад. Це тільки півтора року бюджетних відносин. Оце на міській, і Вільховецький сільський, бо ці дві об'єднані територіальні громади одні з перших були на Закарпатті, і вибори в них відбулися у 2015 році в жовтні місяці. У ЦНАПі мешканці об'єднаної територіальної громади можуть отримати великий перелік адміністративних послуг. Є в нас 60 послуг адміністративних, які ми надаємо. Це є питання послуги земельних відносин, послуги архітектури та містобудування, реєстрація місця проживання, реєстрація нерухомого майна. До слова, також вже незабаром у ЦНАПі можна буде виготовити ID-картки та біометричні паспорти. Відкриття центру надання адміністративних послуг у Тячеві є показником реальних змін. Адже завдяки його створенню більше 9 тисяч жителів ОТГ отримують якісний доступ до надання відповідних послуг населенню. Прикордонники затримали 11 нелегалів, які йшли через ліс у Словаччину. Мігрантів, які намагались дістатися з Європи, затримали вчора на дільниці відділу прикордонної служби «Новоселиця». Іноземці, серед яких було 7 чоловіків та 4 жінки, жодних документів при собі не мали, проте представились громадянами В'єтнаму. У подальшому прикордонний наряд виявив ще одного громадянина В'єтнаму, який переховувався від правоохоронців. Наразі тривають пошукові заходи, спрямовані на виявлення можливих провідників. Закарпатець позбувся автомобіля через приховані цигарки. Партію контрабандного тютюну намагався незаконно перевезти до Словаччини 20-річний житель Закарпаття. Від митного контролю він приховав 919 пачок цигарок. Для схованок були використані конструктивні порожнини переднього бампера та місце зберігання запасного колеса в багажному відсіку авто. Цигарки та автомобіль Рено 2007 року випуску вилучено. Сума оцінки конфіскату склала понад 152 тисячі гривень. На Закарпатті затримали прикордонника, який за хабару понад 2 тисячі доларів обіцяв сприяння в незаконному переправленню цигарок.
Начальника одного з підрозділів прикордонної служби Мукачівського прикордонного загону викрили на хабарництві співробітники СБУ спільно з внутрішньою безпекою Держприкордонслужби. Правоохоронці встановили, що старший лейтенант вимагав від місцевого мешканця хабар у сумі 2100 доларів США за сприяння в незаконному переміщенні до країн ЄС 30 тисяч пачок цигарок. Оперативники СБУ затримали прикордонника під час отримання усієї суми хабара на автозаправці в одному з райцентрів області. Невідкладні оперативно-слідчі дії тривають. 31 жовтня Служба безпеки України проведе в Мукачеві та окремих населених пунктах району антитерористичні навчання. Про це повідомляють у СБУ в Закарпатській області. Під час навчань буде залучена спецтехніка, можливе тимчасове обмеження руху пішоходів та транспортних засобів на вулицях Мукачева та у селах Ключерки та Павшино. Управління СБУ закликає жителів міста з розумінням поставитись до можливих незручностей та зберігати спокій, дотримуватися правил особистої безпеки та мати при собі документи, що засвідчують особу. Більше 4000 об'єктів різних форм власності, з яких майже половина – помешкання громадян та архітектурні пам'ятки, знаходяться під пильним оком поліції та охорони. 29 жовтня ця структура відсвяткувала 65-ту річницю з дня створення. З чого починалася робота та як працюють охоронці нині, розкаже у наступному сюжеті Мар'яна Мартин. 1952 рік, жовтень. Рада міністрів УРСР ухвалює постанову про створення служби позавідомчої охорони при органах внутрішніх справ. На нову створену структуру поклали обов'язки охороняти всі об'єкти народного господарства. Так і розпочалась багатолітня історія тоді підвідомчої, нині поліції охорони. З кожним роком служба охорони покращувалася і були нові методи охорони. От, значить, охорона то складалася, як кажуть, на той час із сторожової охорони, воєнізованої охорони, значить, охорони пультами. Коли я закінчував службу, кількість працівників охорони складала 5500 чоловік. Охороняли тоді об'єкти пішим маршрутом. Наряд складався з двох осіб. Був все озброєні, шинелі та радіостанції. В штаті служби охорони працювало понад 5000 осіб. Згодом побудували кінологічний центр, поліцейський шпиталь. Веніамін Миронович розповідає, були різні ситуації та різні часи, але залишитись на плаву вдалося. От історія, так сказати, вже історія. От вона від нас, як кажуть, нікуди вже не піде. З нагоди 65-ї річниці за особистий внесок у розвиток служби нинішні керівники нагородили колишнього очільника охорони, вручили подяки і теперішнім працівникам управління. Ще одна приємна місія чекала на поліцейських охорони – це нагородження призами переможців конкурсу «Малюнку», який стартував ще у вересні. Згодом розказали, як працює управління і поліція охорони. Сьогодні в області є пульт централізованого спостереження, куди щодня надходять сотні повідомлень про спрацювання з об'єктів, а групи затримання працюють у кожному регіоні краю. На території області працює 12 груп реагування, з яких 8 спільних по всій області, які співпрацюємо із головним управлінням. На сьогоднішній день на протязі нинішнього року не допущено жодної крадіжки з вини працівників поліції на охороняних об'єктів. Під охороною в нас знаходиться більше 4000 об'єктів і помешкань громадян. Щодо технічного оснащення, то, як кажуть працівники охорони, нині в арсеналі мають все необхідне. Системи охоронної сигналізації вже зовсім не такі, якими вони були років 10 тому. Попри все, майновий вид злочинів з роками залишається найпопулярнішим. Сигналізацію вважають хорошим методом профілактики. Кнопку тривожного виклику поліції. Зазвичай вони використовуються громадянами, які попали в ту чи іншу ситуацію, не було влучно. І за допомогою, скажімо так, орієнтирів цих знаків, які виставлені на різних установах, організаціях, вони можуть користуватися послугами виклику, термінового виклику поліції. Особовим складом 5 тисяч осіб нині похизуватися не можуть. Працює наразі близько 300 осіб. Є у нас багато вакансій. Якщо є бажаючі, то ми запрошуємо до нас на роботу відеоохоронників, електромонтерів, інженерів і також поліцейських. До речі, зараз служба в поліції починається з 18 років, вона в той же час може бути альтернативою у військовій службі. Якщо ми з 18 років приймаємо на службу в поліцію молодого чоловіка, то відповідно йому дається
відсрочка відстрочної служби у Збройних силах України. Наші всі ці речі обов'язково мають знаходитися під охороною. Під охороною охорони поліції Закарпатської області, як і у фондосховищі, так і в експозиційних залах. Це понад до 5 тисяч експонатів в експозиційних залах представлено предметів для огляду загального, а решта знаходиться у фондосховищі. Сьогодні під охороною у ПОВ Закарпатській області перебуває більше 4 тисяч об'єктів різних форм власності, з яких майже половина помешкання громадян – архітектурні пам'ятки області. В Україні 3 гостродефіцитних професії. Міністр освіти та науки України Лілія Гриневич зазначила, що сьогодні в Україні є 3 професії, фахівці яких у гострому дефіциті. Йдеться про швачок-закрійниць, сантехніків та трактористів. За словами міністра, уряд цього та минулого року виділив по 50 мільйонів гривень на створення центрів для підготовки швачок на сучасному обладнанні. Кожен роботодавець, якому потрібні такі кадри, міг би створювати власні центри на базі професійно-технічних навчальних закладів. Таким чином ми б змогли об'єднувати зусилля, додала Лілія Гриневич. «Укрзалізниця» запускає потяги за новими маршрутами. З введенням нового графіка руху поїздів «Укрзалізниця» запропонує пасажирам нові маршрути та нові поїзди. Компанія розвиватиме міжнародні та внутрішні маршрути. З 10 грудня вводиться новий графік руху поїздів, яким передбачено нові напрямки. Зокрема, пілотні проекти уже реалізуються. Нові поїзди курсуватимуть також за напрямками: Ужгород – Лисичанськ, Івано-Франківськ – Костянтинівка, Харків – Одеса, Одеса – Лисичанськ, Івано-Франківськ – Чернігів, Київ – Запоріжжя та Рахів – Харків. Окрім того, розробляються перспективні напрямки: Мукачево – Будапешт – Київ, Мінськ – Вільнюс, Рига – Талін та Київ – Гомель. На Закарпатті відкрився сезон полювання на кабана. У суботу, 28 жовтня, стартував сезон полювання у Брустоянському та Ясінянському лісомисливських господарствах на диких мисливських парнокопитних тварин – кабанів, козуль, оленів, лосів. Варто нагадати, кожен мисливець зобов'язаний мати при собі наступні документи – мисливський квиток, ліцензію, відстрільну картку, дозвіл на зброю, ліцензію і паспорти на собаку. Щоб уникнути нещасних випадків, необхідно пам'ятати правила користування зброєю. Найчастіше трагедії на полюванні відбуваються, коли рушниця потрапляє в руки нетверезих людей. Головне правило поводження зі зброєю – не використовувати його в стані алкогольного сп'яніння. Полювати на копитних індивідуально дозволяється в усі дні тижня. Днями колективного та облавного полювання є субота та неділя. Триватиме він до 31 грудня 2017 року включно. Закарпатський Рахів та чеський Тержебіч офіційно стали побратимами та партнерами. Угоду уклали у рамках нещодавньої робочої поїздки голови Закарпатської облради Михайла Рівіса у Чехію разом з делегацією, обласними депутатами, головами міст та райрад з нагоди святкування 10-ї річниці співпраці між краєм Височини та Закарпаттям. Наступним після Рахова, який офіційно став партнером та побратимом чеського міста, став Хуст. В урочистій обстановці староста міста Ждярна Сазавою разом зі своїм колегою мером Хуста Володимиром Кащуком підписали двосторонню угоду про співпрацю. До слова, мета угоди полягає у закріпленні двосторонніх економічних та міжнаціональних зв'язків територіальних громад цих міст. Сторони будуть забезпечувати економічну та правову співпрацю між територіальними громадами міст-побратимів, розробку та реалізацію спільних культурних проєктів в інтересах громад та у напрямку європейської інтеграції. А також підтримуватимуть розвиток відносин в галузях освіти, науки, медицини, культури та туризму. Кажуть, людина живе, допоки про неї пам'ятають. У Закарпатті існує традиція кожного року в перший день листопада відвідувати могили померлих родичів. В день пам'яті на цвинтар несуть квіти, палять свічки та моляться за душі померлих. Перед святом Дня пам'яті 1 листопада ринки Ужгорода буквально завалені квітковим різноманіттям. В асортименті і живі, і штучні. Цінова політика демократична – від 5 гривень за живу хризантему та від 25 гривень за штучний вінок. Хризантеми, починаючи від 30 гривень, закінчуючи в устах. Гладіолуси по 15, такі по 5, такі по 10. Ці 30, 25 є, 50, вон сина, бачите. Як бачимо, самі ж громадяни надають перевагу натуральності. І чи не вперше думки містян фактично не різняться. Кожен із опитаних нами несе на кладовище саме живі квіти. Вони і пахнуть, і мають кращий вигляд. Дехто зауважує, що несе саме ці, бо їхнім рідним саме вони подобалися. Живі квіти,
такі, що в горшечках, щоб довго стояли. Що таке живе, воно і живе, воно пахне, воно відображає життя, говориться, а штучне це. Не запаху, нічого. Ті велика кількість вінків, квітів, які несуться на кладбище вже тій людині, яка померла, воно вже, звичайно, їй не поможуть. Але знаю, і священники говорять, що варто нести живі квіти, вінки так само із живих квітів, оскільки це є жива, живе є живе, вона є живе пам'ять про ту людину. Це говорить про те, що ми її пам'ятаємо, знаємо і вшановуємо. Квіти мають бути живі в горщиках, котрі ми беремо і сажаємо на гроби, а її, звісно, береться ще й іскусственні. Дотепер мені було без різниці, але моя старша донька каже, чого, каже, іскусственне носити, якщо треба натуральне. Моя мама дуже любила квіти, я їй завжди живі квіти сажу. Ну, звісно, сажу ж і осінню квіти, такі, які зараз цвітуть. А завжди ставимо і такі. Не люблю ставити вінки. Оці, що плетуть їх, їх плетуть із ржава, тоді ржавіє все, і воно все ржавіє на пам'ятник, оце все потікає. А живі квіти, вони завжди ростуть. Проти штучності і церква священники зауважують, що ті не мають жодної благословенної символіки. До того ж, пластик шкодить довкіллю. Тому й у храмах тільки живі квіти. Відтак закликають вірян такі самі нести на цвинтар. Церква використовує свій авторитет і просить до храму не приносити пластику, на кладовище не несіть. Однак у супермаркетах ми використовуємо пластику, яка потім десь потрапляє і завдяки цій пластиці у Світовому океані і в наших лісах дуже багато чого вже знищилося з представників фауни і флори. Наш духівник колись у студентські роки в семінарії казав, які квіти, така і віра. Тому я би побажав живих квітів, аби ми показали нашу живу віру на богопосвятних місцях, в тому числі на кладовищах. Окрім квітів, на цвинтар громадяни традиційно несуть і лампадки. Цього року мінімальна їхня вартість – від 6 гривень. Найдорожчі ж обійдуться у 60. Але важливо у цей день не тільки те, що ви принесете до померлих, а й те, з якими думками прийдете. Тому священники радять відвідати храм та помолитися за вічний спокій тих, кого уже поруч нема. Міжнародний фестиваль «Червона ружа Трояка» щорічно проходить у Мукачеві наприкінці жовтня. Представники Світової ради русинів збираються, щоб обмінятись досвідом, представити справжні русинські традиції та таланти. Як пройшов захід цього року, дивіться у сюжеті. Днями у Мукачеві відбувся міжнародний фестиваль «Червона ружа Трояка». Тут зібрались представники русинської культури із Словаччини, Польщі, Румунії, Сербії, Хорватії та України. Розпочали захід із урочистої ходи до пам'ятника будителю русинів Олександру Духновичу. Вони представляють свою культуру русинську, як вони бачать її, як вони її розвивають у себе в країнах і діляться тою ж у нас вдома. Одразу після ходи відбувся концерт русинських колективів. Гості фестивалю кажуть, вони справжні русини і не зраджують своїм традиціям, тому спілкувались тут на русинській бесіді. Фестивал є на то, щоб ми вказали людям, щоб ми вказали то, що знаємо робити. На то цвічимо, на то робимо, щоб ми вказали. Также тут на то є той фестивал. А щоб ми себе припоминули то, відки походимо, або робимо наш фольклор, а вказуємо його людям, як то було доколи, а хочемо то тепер робити так істо. Цього року у рамках фестивалю вручали премію імені Метрака за визначні заслуги в області русинської культури. Здобула нагороду і Віра Баганич. Дивували присутніх на фестивалі русинськими піснями. Учасники також демонстрували національний одяг та представляли власні традиції. Все це супроводжувалось живою музикою. Представники русинської діаспори наголосили, що люблять Україну і ще неодноразово завітають на Закарпаття. Ми любимо дуже Україну. А чому? А чому? Бо то наші люди. То наші люди, ми любимо Україну. Традиційне свято хорової музики відбулося цими вихідними у Мукачеві. Своїми вокальними даними вражали містян вихованці Мукачевської хорової школи хлопчиків та юнаків. Побували на концерті і мої колеги. Для поціновувачів хорового мистецтва у Мукачеві влаштували концерт. Крім місцевих хористів, порадувати відвідувачів виступом завітали і гості зі Львова. Сьогодні ми проводимо чергове традиційне осіннє свято хорової музики
яке Мукачівська хорова школа хлопчиків проводить вже більше 30 років. Сьогодні на нашому святі зразковий дитячо-юнацький хор «Радуниця» з міста Львова, які є нашими друзями і які сьогодні подарують Мукачеву частку своєї душі і пісні. На сцені виконували твори відомих українських композиторів, українські народні пісні в авторській обробці та також вічну класику. Гостей зі Львова публіка зустріла тепло. Вони дарували чимало пісень. Львів'яни кажуть, раді взяти участь у концерті, який відбувся в Мукачеві і приїздитимуть на Закарпаття і надалі. В минулому році вони були в нас, і в цьому році запросили нас до себе на таке гарне свято хорової музики. Так як в наш час тепер такий тяжкий час, то ми виконуємо патріотичні твори, хоч вони завжди на часі. Співаємо стрілецькі пісні, повстанські пісні, сучасні пісні. У глядачів від побаченого та почутого після концерту залишилося чимало приємних вражень. Діти дуже виховуються, розвиваються, мають якусь перспективу в майбутньому, так що ми дуже задоволені, можна багато-багато говорити. Я дуже полюбляю хорову музику, тому що для дітей це є дуже великий розвиток. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Перші кроки Перечинська ОТГ ліквідовують наслідки Закарпаття після хуртовин. Це всі новини на сьогодні. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Дякую за те, що довіряєте. Не забувайте, більше інформації ви можете дізнатися на нашому сайті, а також шукати нас в соцмережах. Побачимось на цьому ж каналі.